І підходи в організації шкільного харчування. Кабмін запровадив три моделі, за якими заклади забезпечуватимуть дітей їжею. Школи самі обиратимуть, за якою схемою працювати, або ж готувати всередині закладу, або замовляти на окремих підприємствах. Також урядовці передбачили відшкодування коштів, витрачених на організацію гарячого харчування. Про реформу шкільного харчування далі поговоримо з Орестом Степаняком, головою правління громадської організації «Національна асоціація громадського харчування», керівником проєктного офісу реформи шкільного харчування. Вітаю вас. Вітаю. Добрий вечір. Одразу питання, які результати впровадження реформи шкільного харчування, якими би ви могли поділитися на тепер? Чи є такі? Насправді, я вважаю, що основним результатом, якого ми досягли, це те, що ми з вами сьогодні про це говоримо. Про те, що питання харчування дітей в закладах освіти зараз обговорюється на найвищому рівні, як політичному рівні, так на рівні органів місцевого самоврядування. Дуже важливо, що батьки, бабусі, дідусі теж почали з цим працювати, і це надзвичайно важливо. Але окрім того, звичайно, реформа має більш вагомі і конкретні результати, такі як велика частина наших українських шкіл, їхні харчоблоки зазнали модернізації за попередні роки. Також пройшли навчання велика кількість кухарів. І, в принципі, якість харчування в наших школах змінюється. Знаєте, ми завжди кажемо, що для органів місцевого самоврядування, для міських голів, це дуже важливе політичне, в тому числі, питання, тому що діти – це наше майбутнє, але в них є батьки, бабусі, дідусі, вони всі виборці. І дуже важливо забезпечити їх харчуванням якісним для того, щоб вони були задоволені. І, в принципі, це дасть дуже-дуже гарні політичні дивіденди. Пане Оресте, проєкт взагалі чудовий, абсолютно, як на мій смак, так взагалі ідеальний. Але я не можу не запитати, а з яких джерел фінансуються проєкти? Чи не вплине на нього, скажімо, дефіцит державного бюджету наступного року? От щойно в нас включалася пані Роксолана Підласа, він може сягати абсолютно астрономічних для нас цифр. А яким чином буде? Тут потрібно одразу розставити всі крапки над «і». Згідно українського законодавства, за організацію харчування відповідають громади, місцеві бюджети. Тобто, де діти їдять, сам безпосередньо обідяна зала, кухня, що вони їдять, це все відповідають місцеві органи місцевого самоврядування, тобто керівники на місцях. Але і фінансуються в тому числі, згідно законодавства, пільгові категорії безкоштовним харчуванням фінансуються теж з місцевого бюджету. Але потрібно сказати, що дійсно громади зіштовхуються з великими викликами, і є різна фінансова спроможність в різних громад, і ми це відчуваємо. Так? Тобто є, якщо ми подивимося статистику того, за якою вартістю закуповується харчування для різних громад, вона абсолютно різною. Але ми також бачимо і відчуваємо те, що держава і центральний бюджет не забуває про харчування, і в наступному році в бюджеті закладені певні кошти для фінансування реформи і фінансування безпосередньо цих таких важливих кроків в реформі. Але ми маємо величезну підтримку останніх 2 роки з моменту повномасштабного вторгнення наших партнерів. У нас є велика кількість міжнародних партнерів. Це є організації ООН, ЮНІСЕФ, у нас є швейцарці, ДЕСАЙД. У нас є величезний зараз проект з WFP. Це Всесвітня продовольча програма, яка вже в понад 600 школах співфінансує організацію харчування. Тому можна сказати, що харчування в українських школах зараз фінансується з 3 бюджетів. Тобто це на 3 рівнях. Це центральний, місцевий, центральний та наші донори, міжнародні партнери. Пане Оресте, в умовах повномасштабного вторгнення, постійних обстрілів, можливого блекауту, складною задачею стає взагалі забезпечення офлайн занять у школах. Хоча забезпечують, але це складно. Які виклики зараз зустрічає ваш проєкт? Насправді, дійсно так, як і кожен українець, школярі, діти в освітніх закладах зіштовхуються з цими самими викликами, з небезпеками. І
Напевно, через це питання організації харчування дітей в закладах освіти зараз стає на ще вищий рівень, тому що в умовах постійного стресу, постійного емоційного навантаження, дуже важливо дітей забезпечити якісним гарячим харчуванням. Адже ми розуміємо, що в стресових ситуаціях в нас є величезна потреба споживання їжі, і якщо ми не будемо мати можливості забезпечення якісної їжі, дітки будуть споживати снеки, інші речі, які можна купити в мережевих мережах маркетів або в інших місцях. Тому це дуже важливо. Але також українські школи, потрібно сказати про те, що коли розпочалось повномасштабне вторгнення, велика частина українських шкіл стали такими гуманітарними хабами, де розміщалися внутрішньо переміщені особи. І всі це добре знають і пам'ятають, а шкільні кухні стали місцями, куди волонтери звозили продукти і дуже багато готували їжу. Так само і сьогодні українська школа, яка оснащена укриттям, яка оснащена якісним харчоблоком, стає таким безпечним місцем, де дитина гарантовано під час повітряної тривоги спуститься в укриття і отримає протягом дня гарячу корисну їжу. Тому так, дійсно, виклики є, з ними постійно потрібно боротися. В Україні понад 13 тисяч шкіл і майже 10 тисяч дошкільних навчальних закладів. Це надзвичайно велика розгалужена мережа. Але крок за кроком і укриття, і будуються, модернізуються, і те ж саме відбувається з шкільними їдальнями. Пане Оресте, у нас трохи часу буквально залишається. Хочу поставити головне запитання. Так чим будуть харчувати і чим не будуть харчувати наших дітей у школах? В Україні діє нова нормативна база. З 20-го року, з моменту ініціативи пані Олени Зеленської в рамках реформи, відбулось багато позитивних змін. Тобто в нас є новий санітарний регламент. У нас є нова постанова сучасна, яка регламентує нутриціологію, з чого складається, з яких продуктів має складатися і енергетичної цінності, відповідно, меню. А також регламентує організацію харчування, різні підходи. Ми тепер дуже гнучкі, ми можемо готувати в школі, ми можемо готувати, застосовуючи послугу з харчування, тобто замовляючи послугу, коли в тебе організують приватний підприємець або підприємство організує, відповідно, на базі твого харчоблоку надання цієї послуги. Можна забезпечувати кейтерінгом. Тобто ми дуже гнучкі і маємо різні позитивні зміни в цьому напрямку. Відповідно, але потрібно врахувати також це, що маючи усю цю нормативну базу, усі ці стандарти і правила, кожна школа, кожна громада вправі обирати, кого, які категорії, окрім пільгових, за якою вартістю, яким меню на основі ось цих правил буде створене меню і яким вони будуть харчувати діточок. Тобто, в принципі, це дуже такий європейський підхід, коли є рамки, але вже як всередині і що саме сама громада вирішує. Так, він не репресивний, не насаджує якісь свої так бачення. Так, так. І дуже важливим тут є наша робота з громадами, коли ми їм допомагаємо отримати цю експертизу для того, щоб вони могли реалізовувати ці процеси. Зрозуміло. Ви пропонуєте рамки. Це абсолютно прогресивна річ. Пане Оресте, я би з вами розмовляв іще, але, на жаль, ефірний час. Я вам дуже дякую за коментар, за більше інформації докладної про ваш проєкт. Дай вам Боже, щоб все вийшло. І нам усім. Це Орест Степаняк, голова правління громадської організації Національна асоціація громадського харчування, керівник проєктного офісу реформи шкільного харчування. Дякую вам ще раз. На все добре.